Черкаські майстри морського багатоборства розпочали новий сезон. Першим стартом у 2014 році для них став відкритий чемпіонат області з морського триборства і акватлону. Із подробицями змагань Олег Кукса. Відкритий чемпіонат області зібрав практично всіх найсильніших спортсменів. Жіночі та чоловічі змагання проходили в чотирьох вікових групах. Учасники виборювали нагороди в морському триборстві і акватлоні. Зокрема, подвійний успіх випав на долю Єлизавети Хорошко. Вона стала першою в обох видах. Ми дуже усердно готувалися, і зараз ми сподіваємося на наступні старти, які покажуть наші дійсні результати на чемпіонаті України. А 11-річна Ліза Антонюк перемогла в акватлоні та була другою в морському триборстві у своїй віковій групі. Мені 11 років, мій тренер – це Лариса Вячеславовна Снесар. І я займаюся вже 2 роки. Я дуже рада, що зайняла сьогодні почесне місце на п'єдесталі. А серед найдосвідченіших спортсменів першість вибороли Анна Крецу, яка перемогла в обох видах, а також Ігор Дерев'янко та Ігор Щебеволок. Це перше обласне змагання в цьому році, яке пройшло у нас в передвір'ї чемпіонату України, який буде проходити в нашому же місті з 20 по 23 марта. Олег Кукса, Анатолій Усіков, «Віка новини».